Дивіться у випуску. Президент Порошенко закликав Раду скасувати депутатську недоторканність. Давайте ухвалимо це рішення з введенням його в дію з 1 січня 2020 року. Для депутатів вже нової Верховної Ради. Рятують річку. Інгулець розчистили вздовж 5 сіл Широківського району. Зараз ця річка превратилась в болото, там вода дуже грязна. Рогатий рекордсмен. Тролейбус з дизельним генератором подолав більше 1000 кілометрів і потрапив до книги рекордів України. Підготовлювались до путешествию, підготовилися все, взяли кілька там запчастей і поїхали на путешествие. Подробиці цих та інших новин далі. Ми вітання всім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дучак. Скасувати депутатську недоторканність. Таким закликом президент України Петро Порошенко виступив перед Верховною Радою. Послання до парламенту – щорічна традиція, з якою починається новий сезон засідання народних обранців. Президент Порошенко підкреслив, до кінця поточної каденції більше 2 років, та нинішній парламент вже встановив абсолютний рекорд з позбавлення недоторканності. Імунітет скасовано стосовно 11 народних обранців. Аби депутати хутчіше погодилися на такі фундаментальні зміни, гарант запропонував розпочати процес, але відтермінував введення закону в дію до 2020 року. Щоб полегшити для вас прийняття цього рішення, щоб у вас не було відчуття, що воно якимось чином спрямовано проти вас, я маю дуже просту пропозицію. Давайте ухвалимо це рішення з введенням його в дію з 1 січня 2020 року. Для депутатів вже нової Верховної Ради. Можливо, це буде ефективніше. Зупинили на ремонт. ArcelorMittal зупинив роботу стелеплавильного агрегату Мартинівського цеху. Він не буде працювати 16 днів. Такі паузи у роботі об'єкту підприємство робить кожні 4 місяці, аби покращити вогнестійкість печі. На Арселорі говорять, після ремонту кількість небезпечних викидів повітря зменшиться. На реконструкцію агрегату витратять понад 50 мільйонів гривень. До робіт залучено приблизно 340 працівників. В течение этого ремонта будут произведены стандартные работы по замене огнеупорной кладки, ремонту металлоконструкции, ремонту нижнего строения печи и профилактическим работам по ремонту основного технологического и вспомогательного оборудования. Відзначу, Мартинівський цех лідирує за кількістю шкідливих викидів, забруднюючих речовин в атмосферу. У квітні цього року його роботу вже призупиняли. Тоді агрегат теж капітально ремонтували. Встановлювали 2 коксові батареї. На це витратили 72 мільйони гривень. Очікувалося, що після реконструкції кількість викидів зменшиться до 70%. Однак небо над ArcelorMittal і досі час від часу червоніє. Рятують річку. Інгулець розчистили вздовж 5 сіл Широківського району. 3 кілометри річки вже не замулені. Також уздовж берегів прибрали сміття. За словами фахівців, це допоможе відновити гідрологічний режим річки та врятувати від змілення. Забруднення Інгульця відбулося через скид шахтних вод. Поки що повністю розчистили річку вздовж 5 сіл Інгулець, Латівка, Новоселівка, Новолатівка, Зелена. Загалом у планах відновити 6 кілометрів водної артерії. Це обіцяють зробити вже до кінця наступного року. Это расчистка речки Ингулец на протяжении 5 сел Широковского района. Ранее по этой речке возле этих сел ходили баржи. Сейчас эта речка превратилась в болото. Там вода очень грязная. Благодаря расчистке мы ликвидируем все подтопления, которые там есть. И речка станет похожа на то, чем она является по своему названию.
Тролейбус рекордсмен. 7 вересня о 9 годині ранку до Кривого Рогу повернувся з триденної подорожі тролейбус з автономним ходом. Транспорт подолав більше тисячі кілометрів, аби потрапити до книги рекордів України. Рогатий проїхав через Кропивницький та Київ. Кінцевою точкою маршруту стало місто Житомир. Там тролейбус, який реконструювали у Кривому Розі, оглянули місцеві спеціалісти. Як зустріло місто свого рогатого рекордсмена, бачила Олена Трунова. Ще тисячі кілометрів, три міста і три дні у дорозі. І ось тролейбус повертається до рідного депо. У далеку мандрівку відправились два водія і головний інженер комунального підприємства. Вони кажуть, за увесь час поїздки рогатий жодного разу не зламався. У кожному місці, де побував тролейбус, люди робили фото з ним. На цьому маршруті роботи на 24-му, червоне і восточний 3-й. Подготавливались к путешествию, подготовились, все, взяли несколько там запчастей и поехали на путешествие. Коли тролейбус виїхав з Кропивницького, трапилась весела історія. Поліцейські зупинили транспорт і запитали у водія, де номерні знаки. Коли дізнались, що це рогатий, який може їздити без допомоги електромереж, дуже здивувались і навіть зробили з ним селфі на пам'ять. Колеги з Житомира теж удивлені були. Перший вопрос одразу, коли як тільки ми приїхали, взагалі, будь-який, хто не підходив, перший вопрос, а чим вас притягнули? Ми говоримо, ну, якщо б нас притягнули, смисла в цьому пробігі б не було. У такий довгий маршрут електротранспорт в Україні відправився вперше. За що рогати, який зібрали власноруч співробітники підприємства «Міський тролейбус», потрапив до Книги рекордів України. У нас в книге это не первое достижение, которое связано с городом Кривой Рог. Я надеюсь, не последнее, поэтому всем вам, конечно же, хотел бы пожелать новых выдающихся достижений. Наразі по Криворізьким дорогам їздить 4 таких дизельних рогатих. 5-й проходить обкатку. Нагадаю, на маршрут гібридний тролейбус вийшов у липні 2016-го. Відтоді мешканці мікрорайонів Східний можуть приблизно за півгодини дістатись 95-го кварталу. І це при вартості проїзду всього в 2,5 гривні. Старт запуску постійно переносили через поломки рогатого, а обкатка відбувалась під покровом ночі. Загалом технічні випробування тривали півтора місяці. На трансформацію одного тролейбуса творці витратили більше 2 мільйонів гривень та півроку. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. 2 місяці у СІЗО або застава у 2 мільйони гривень. Таке безпрецедентне рішення ухвалив суддя Центрального міського суду Юрій Онопченко. Всіх 3 фігурантів кримінальної справи, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, в особливо великих розмірах, відправили до слідчого ізолятору на період досудового розслідування. Нагадаю, 6 вересня оперуповноважені кримінальної поліції разом зі слідчим Криворізького управління та працівниками підрозділу поліції особливого призначення провели санкціоновані обшуки у квартирах та автівках зловмисників. Під час обшуків вилучили майже 2,5 літру екстракту опійного маку та 1,5 літри ацетильованого опію. Загальну суму 3 мільйони 200 тисяч гривень. Вилучені наркотики направили на експертизу. Наразі правоохоронці встановлюють канали постачання заборонених речовин до Кривого Рогу. Слідче відділення Київського відділення поліції перебуває кримінальне провадження за фактом незаконного збуту особливо небезпечного наркотичного засобу опію ацетильованого. Процесуальне керівництво здійснюється Криворізькою місцевою прокуратурою номер 3. На даний час судом уже розглянуто 2 клопотання про обрання запобіжних заходів. Вказані клопотання задоволені. Слідчим суддею обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 2 мільйони гривень кожному із підозрюваних. Небезпечна знахідка. Криворізькі пошуковці знайшли боєприпаси років Другої світової війни. Це трапилось під час розкопок у районі Софіївки 5 вересня. Волонтери одразу повідомили про це у поліцію. На місце приїхали сапери та правоохоронці, які огородили територію. Усього пошуковці знайшли 24 міни 82-го калібру, декілька артилерійських снарядів. Контрольованим вибухом боєприпаси знешкодили.
Боеприпасы были найдены в количестве 24 штук, 82 мм калибр от советского миномета и 3 артиллерийских снаряда 45 мм. Переданы все в МЧС. Україна понад усе. Під цим гаслом відзначають своє професійне свято працівники військової розвідки. Наші земляки з перших днів неоголошеної війни на сході країни беруть участь у бойових діях. Вони знаходяться на тих ділянках фронту, де інші підрозділи не можуть дати ради. Вони, як ніхто інший, часто вступають у прямий вогневий контакт зі диверсійними групами супротивника. Задачи выполняли разные. Сбор информации, сбор разведданных, проверка населенных пунктов. Вот это, особенно это больше касалось по станице Луганской, потому что территория была неизвестная, там была рядом российская граница. И сбор разведданных, все то, что касается по разведке. Військові розвідники не багатослівні, але вони, як ніхто інший, чудово знають, хто воює проти України на тій стороні. Неодноразово за специфікою роботи доводилося брати в полон супротивників. І далеко не завжди це були сепаратисти. А громадяни нашої країни, що взяли проти неї зброю до рук. Бачили понаїхавших і місцеві. Наїхавши є, звісно. Казахів бачили. Именно, так и не знаю, на лбу ще написано, как вам сказать. Форму можна любую натягнути. Ну, именно казаков, да. Після влаштування пам'яті побратимів та всіх полеглих біля пам'ятника на Алеї Слави, розвідники відправились на центральне кладовище. Там вони схилили голови біля могил хлопців, які не повернулись з фронту під час виконання бойових завдань. 15 вересня у Кривому Розі запрацюють позашкільні заклади міста. Це гуртки та секції, де юні криворіжці можуть розвивати та вдосконалювати свої вміння і таланти. Загалом міські спортивні школи та центри творчості відвідує більше 30 тисяч дітей різного віку. На новий навчальний сезон позашкільні педагоги покладають великі надії. Про це вони розповіли на вересневому форумі, який відбувся у Довгинцівському районі. На конференції також привітали кращих педагогів та методистів. Їм вручили почесні грамоти і подарунки. Ми дуже сподіваємось, що цей навчальний рік буде дуже для нас плодовитим у плані наших нагород, наших досягнень, кількості наших вихованців. Головне – не розвалити цю систему, допомогти їй існувати далі, щоб наші діти виховувались інтелектуальними, розвиненими. Футбольна команда «Кривий Ріг» перемогла у матчі з «Гірником» на рахунок 2-0. Гра відбулась 6 вересня. Це один з футбольних поєдинків чемпіонату Дніпропетровської області серед чоловічих команд. Два місцевих клуби зустрілися на полі, аби дізнатися, хто сильніший. В першому таймі «Кривий Ріг» забив м'яч у ворота суперника, а потім ще один гол у другому. У «Гірників» був шанс відігратися, та вони ним не скористалися. Поєдинок закінчився перемогою футболістів новоствореного клубу. Перший міський пофарбував зупинку. Зрання 7 вересня 20 співробітників телеканалу взяли до рук валики і пензлики. Зробити яскравою споруду журналісти вирішили до дня народження першого міського. У неділю, 10 вересня, телеканалу виповниться 2 роки. Зупинка буде синього кольору, як і логотип компанії. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дичак. На все добре.